Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я готуватиму дуже соковиті, ніжні та пікантні реберця з карамелізованою скоринкою. Це улюблена багатьма страва за насичений смак та ніжну консистенцію м'яса. А приготувати її доволі легко. Тож, поки ми не почали поєднання магії смаків, пропоную вам підписатись на канал та поділитись цим відео. Дивіться, які чудові реберця мені вдалося знайти. Спершу я підготую ребра. Потрібно зняти плівку та відокремити їх один від одного. Підійдуть, до речі, як яловичі, так і свинячі. Дуже важливо обрати гарні м'ясисті реберця, щоб більшість ребра було м'ясо і трішки жиру. Бо немає сенсу маринувати кістки, і суцільний жир теж ніхто їсти не буде. Одразу гарно посолю та поперчу ребра. Розігріваємо гарно пательню та додаємо олію. Викладаю ребра на пательню для того, щоб їх карамелізувати. Це потрібно робити обов'язково, щоб отримати гарний колір. Одразу наріжу тонкими слайсами імбир. За кількістю його можна додавати чим побільше. Перевертаю реберця на іншу сторону. Бачите, ось які вони гарні та рум'яні. Додаю імбир. Також слайсами нарізаю часник та додаю на пательню до реберець. Гостроти страві я буду надавати за допомогою свіжого перцю чилі. Для цього мені його потрібно просто нарізати кільцями. І також додаю на пательню. Додаю копченої паприки, духмяний перець, пікантність та гострота дуже гарно підкреслять смак страви. Тепер додаю мед. Він надасть приємний солод та приглушить гостроту і надасть гарну глазурь. Мед я використовую акацієвий, він найбільш нейтральний за смаком і не буде перебивати інші інгредієнти. От, наприклад, якщо гречаний, то вже не підійде, бо він дуже сильно виділяється та відчувається. Додаю соєвий соус та рисовий оцет. Також додам 200 мл рому. Для того, щоб додати злегка свіжості страві, я наріжу кільцями зеленої цибулі і також додам на пательню.
І останнє, що я додам, це буде вода. Але замість води краще додати курячого бульйону. Після того, як змішали всі інгредієнти, залишаю ще на великому вогні хвилин на 5-10. Тим часом вмикаю духовку розігрітись і буду перекладати всю страву в деко. Мед вже гарно карамелізувався, тому можна вже класти в деко, щоб запікати в духовці. Залишаю в духовці при температурі 180 градусів на 30 хвилин, після чого я їх перевертаю і залишаю ще на 30 хвилин. По суті, ребра вже готові. Вони вже мають достатню скоринку, яка сама по собі гостро-солодка. Вони вже дуже м'які, дуже ніжні, прекрасний аромат. Але пропоную нам на цьому не зупинитись, а зробити їх ще більш смачними, більш насиченими. Їх потрібно ще більше карамелізувати. Для цього мені знадобиться пательня, де я їх ще трішки обсмажу. Повністю все перекладаю з дека на пательню і на середньому або трохи більшому вогні ще все обсмажую, іноді перевертаючи реберця. Для цього достатньо 5-10 хвилин, щоб зайва рідина випарувалась і реберця не починали підгорати. Звісно ж, гарно сервіруємо. Ні, не зможу. Гаряче. Далі все за планом. Потрібно скуштувати. Як це смачно. Ребра чудові. Вони
дуже ніжні. Коли кладеш м'ясо до рота, м'ясо просто розпадається на волокна саме по собі. Його жувати навіть не потрібно. Ну, зараз я попечу пальці, але я вам те покажу. Ось якщо берете шматочок, воно просто розвалюється. На окремі волокна все розділяється. Пальцем, до речі, смачніше. Дуже прекрасний маринад. Сама скоринка має солодко-гострий присмак. За рахунок того, що ми додали меду, так, мед допомагає карамелізуватись, але мед притупив гостроту імбиря, і воно дуже і гостре, але при цьому ніжне. Я думаю, ви знаєте, що найсмачніше в страві – це коли між собою поєднуються протилежні смаки. Це додає їй цікавинку. Вони дуже ніжні, дуже пікантні, дуже пряні. Гарно відчувається смак імбирю. Я вам так скажу, ребра можна готувати по-різному. Я думаю, це знають всі. Але якщо ви хочете приготувати страву, яка буде мати більш ресторанний смак, більш ресторанний вигляд, саме такий варіант буде чи не найідеальнішим для приготування. І найприємніший бонус цієї страви. Готується вона дуже легко, дуже просто. Можна якісь інгредієнти ще додаткові додати, якісь, маю на увазі, спеції. Можна додати ще, наприклад, гвоздику, щоб був відтінок смаку. Займає дуже небагато часу, в загальному десь до 1,5 години. Чудово буде смакувати і з картоплею пюре, і з будь-якою пастою, і навіть просто з запеченою картоплею. На кожен день або ж на святковий стіл ці ребра будуть з'їдатись в першу чергу. Тому, як завжди, рецепт буде в описі під відео. А я вам дуже вдячна за перегляд. Діліться, підписуйтесь обов'язково на канал, бо готуватимемо ми ще багато чого цікавого. І не забувайте, готуйте, смакуйте і обов'язково насолоджуйтесь.